розберемо сьогодні українську колядку. Слава Богу, слава на висоті. Попросили чим швидше виставити, щоб перед святами. То я так і зробив, відразу розібрав, відразу для вас її виставляю. Як кажуть, не удосконалюю. Тут присутні такі акорди: АМ, потім Е, Джі, Це і останній ДМ. Давайте. Нічка та ясная зоряна світила у Вифлиємі. Пречиста діва, сина народила, яслах на сіні. Можете другий раз повторити. Пречиста діва, сина народила, яслах на сіні. Приспів. Слава Богу, слава на висоті, на землі ми спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра, воля. Ну так, давайте зараз. Права рука. Приспів. Показав приспів як акорди двійними кнопками. Ну, я так думаю, все зрозуміло. Цифри будуть в описанні. Як щось не зрозуміло, то пишіть, підскажу. Успіхів!